У Мукачеві проходить консультативне опитування. Всім жителям міста пропонують підійти на виборчі дільниці і висловити свою думку з приводу декількох питань, що стосуються життя населеного пункту. Загалом голосування триває 3 дні. Дільниць у місті 12 і на розсуд містян винесено 4 питання. Тут охоплені 4 питання, які є дійсно важливими, тому що зміни в освіті, зміни в медицині, перезахоронення померлих із центра міста, вони є важливими. Ну і безумовно є важливим питання матеріальної допомоги для пенсіонерів, малозабезпечених людей. За словами голови комісії, в ході опитування чимало громадян вносили свої пропозиції щодо доповнення переліку питань для опитування. До нас звернулися громадяни, які би хотіли, щоб було розглянуто питання догляду за кладовищем і друге питання швидкої допомоги, тому що були скарги про неповне виконання необхідних для людей речей і так далі, відвідування людей і все інше. На дільницях не вельми людно. Поодиноких мукачівців все ж вдається запитати, звідки вони дізналися про опитування і за що голосували. Нам принесли книжечки такі, там звіт цього мера міста Балоги Андрія, що він зробив за рік. От, і там написано, общем, тим карандашом, ручкою, там написано зверху, що голосуйте. Варто зазначити, що до перерахованих питань доцільно б давати і коротке пояснення, наприклад, чи підтримуєте ви зміни у медичній галузі міста. Якщо безкоштовні ліки для хворих, то звичайно, але чи пішло на користь місту скорочення хірургів та ліквідація цілих відділень – це під питанням. Однак у запропонованому опитуванні питання стоїть саме так, і про які саме зміни йдеться, не конкретизовано.